Хокейний клуб «Кривбас» вперше своєї історії відібрав очки у Донбасу. Несподіваний результат зафіксований у 35-му турі Української хокейної ліги. Цікаво, що криворіжці обіграли чинного чемпіона в гостях. До того дві шайби вони закинули, граючи у меншості. Після того, як господарі відкрили рахунок, «Кривбас» сміливо пішов вперед і провів три шайби поспіль. Відзначилися Костянтин Рябенко, Микита Попов і Євген Секирко. Донбас скоротив відставання до однієї шайби, але відігратися так і не зміг. У підсумку перемога Кривбасу 3-2. Цей результат негативно позначився на чемпіонських амбіціях Донбасу. До того ж, дана поразка змусила клуб припинити співпрацю з головним наставником команди Анатолієм Степанищевим. Ребята борються до кінця кожного моменту, і це само себе оправдує. То есть, не опуская рук, даже вчетвером стараются нагнетать и забивают. Молодцы, спасибо им.